Доказательства участия российских военных в обстреле Мариуполя 24 января 2015 года уже передали в Международный суд ООН. Об этом во время рабочей поездки в Черкассы заявил глава СБУ Василий Грицак. Кроме этого, он сообщил детали расследования дела против нардепа Надежды Савченко и Владимира Рубана. Сейчас СБУ пытается установить имена и звания военных РФ, которые передавали Савченко оружие для проведения терактов в столице. В скором времени доказательства будут обнародованы, пообещал Грицак. На даний час слідство Служби безпеки перевіряє дійсно дані про причетність військовослужбовців громадян Росії, Збройних сил Російської Федерації до передачі зброї безпосередньо Надії Савченко і Володимиру Рубану. Думаю, вам буде цікаво, що ми самі були здивовані, коли отримали інформацію про те, що Володимира Рубана заявили до обміну донецька сторона. Включили в список тих, кому не зацікавлені в обміні.